Більше 100 підписів за добу зібрали мешканці трьох будинків на вулиці Білова у Чернігові проти встановлення 4 напівпідземних контейнерів для сміття у їхньому дворі. Чому незадоволені мешканці та що про це думають комунальники, розкаже Валентина Мелько. Ірина Колесник з будинку номер 27 збирає підписи до скарги на дії комунальників. Каже, ремонтні роботи комунальне підприємство АТП-2528 розпочало у понеділок зранку. Оголошення про їх проведення повісили того ж дня увечері. На карті схеми ремонту, яку повісили на дверях під'їзду, сміттєві баки стоять поруч з дитячим майданчиком. Нас ніхто не придумав. Ми просто встали і услышали спочатку, а потім всі ж вийшли, всі були в шокі. А то, що асфальт уже все сорвали. Нам хочуть на ту дитячу площадку поставити ось тут 9 метрів мусорки, які в глибину 3 метри. Звісно, це буде ароматерапія. Керівник комунального підприємства, яке встановлює ці контейнери, Руслан Волок, каже, вони герметичні, смердіти не буде. А те, що сміття в під'їзді, запахів нема, давайте ж якось іти вперед. Вони максимально герметичні, ці полупідземні контейнери, максимально. Максимально нема з них ніякого там ні запаху, нічого. Мешканка будинку номер 29 Ганна Андрієва говорить, комунальники разом з асфальтом вирвали і дерева, які висадив весною зеленбуд. Руслан Волок каже, на це отримали дозвіл. Я можу сказати, що на кожне дерево, яке убирається, там зрізується, виривається, береться орден в того ж зеленбуду. За нього якби платиться, все це, ну, тобто береться орден. Все робиться згідно проекту. І цей проект согласований всіма службами, які тільки можливі, і пройдена експертиза. Ганна Андрієва каже, найбільше занепокоєна тим, що за картою схемою поруч з дитячим майданчиком буде асфальтована дорога. У мене двоє дітей, 15 років та 6 років, обидва гуляють на майданчику, особливо найменше, якому 6 років. А ось і на цій доріжці він на велосипеді катається, а зараз тут будуть машини, ну це дуже небезпечно. Крім того, що тут проїзна частина, так там, що у нас баки стоять, в які всі ходять, викидають сміття. Ми не проти баків, ми просто розуміємо, що це помилка при проєктуванні. Тому ми пишемо скаргу для того, щоб попередити, щоб не витрачалися час, кошти на встановлення і просто переробили проєкти, зробили їх в іншому місці. Проєкт перероблять, каже керівник комунального підприємства АТП-2528 Руслан Волок. Були питання по цим адресам. Людей більше безпокоїло, щоб не було проїзної вулиці. Ми це согласували, її не буде. Ми переробляємо проєкт і вона буде тупікова там, чисто для того, щоб розвернувся мусоровоз, забрав сміття і вивіз все. Валентина Мелько, Олександр Сідько та Костянтин Сіліченко. Новини на ЮА Чернігів.